Телеканал «Погляд» відчинив двері малюкам. Діти побачили, як народжуються телепрограми, як працюють журналісти, оператори, режисери, усі, хто причетний до телевиробництва. Я очікую, що ми зараз зайдемо і будемо дивитися, як всі працюють. За живим ефіром діти спостерігали з апаратної студії. Познайомилися вони з ведучою Діаною Набоковою, а журналісти, новини, редактори розповіли про тонкощі роботи в кадрі. Після того, як ми відзняли, ми приїжджаємо сюди, у кожного журналіста є своє робоче місце. Оператор Дмитро Маркевич розповів про роботу із камерою і запустив у небо коптер. Дивіться ще до Діми в екран, хлопчики і дівчатка, дивіться до Діми туди. Завітала малеча до режисерів монтажу та звукорежисерів. А тепер щелкни на тейк. Потім сюжет. Випробовувати себе у ролі оператора та журналіста може не кожен. Та нашим гостям це вдалося. Діти брали інтерв'ю один в одного. Посадив на роль чебурашку. Всім привіт! Меня зовут Демирель, сегодня буду 7 часов снимать свой новый ролик. Тебе сподобалась экскурсия, яких тебе вражень? Те, що я не знала, що журналістам бути так важко. Думаєш, це важко? Да. Чому ти так думаєш? Тому що треба стільки всього знати. Що тобі найбільше? Операторська камера і дрон. Після екскурсії – усмішки на обличчі та приємні емоції. Можливо, хтось із сьогоднішніх наших гостей пов'яже свою долю з телебаченням. Але цю екскурсію дітлахи пам'ятатимуть ще довго. Дар'я Сафронова, Андрій Канчин, інформаційна агенція «Погляд».